Близько 8 години ранку учасники зимової акції «Велосипедом на роботу» зібралися на Майдані Незалежності, аби потім роз'їхатися по робочим місцям. Роман Войтюк приїхав із Горбакова Гощанського району. Чоловік каже, що на роботу до Рівного він майже постійно їздить велосипедом. На дорогу витрачає трохи більше години. Я майже транспортом не користуюся. Хіба що рідко коли там треба справді швидко, але швидко це спасає велосипед. Перше, це і користь для здоров'я, і собі роздуми вільні. Можна подумати про будь-що. За словами директора обласного центру фізичного здоров'я «Спорт для всіх» Миколи Петренчука, у подібних акціях у теплу пору року рівняни брали участь і раніше, а нині теплий лютий дозволив зробити це і взимку. Він розповів, що сьогодні, 14 лютого, на участь в акції «Велосипедом на роботу» в усьому світі зареєструвалося більше 10 тисяч осіб. Цьогорічні акції «Врятуємо зиму для дітей», тобто ви розумієте, які зараз відбуваються зміни в кліматі, ну і зрозуміло, що велосипед – це саме екологічний вид транспорту, тому йде популяризація. Скажемо, Україна долучається, різні міста, Рівненщина в цьому році досить активно, один з найбільш активних регіонів в Україні, якщо не саме активний. Зрозуміло, що лідерство тримаються країни Скандинавії, Канада, Сполучені Штати Америки. Приємно, що на Рівненщині долучилися не лише місто Рівне, а і там Клевані, і Заря була, і Оржів. Окрім проблем екології, акція мала би привернути увагу і до облаштування велоінфраструктури у зимовий час. 16-річний ліцеїст Роман Бурачинський каже, що на двоколісному їздить щодня на навчання та тренування. Хлопець стверджує, що на велосипеді можна їздити і взимку, але нарікає, що велодоріжки, там, де вони є, не чистять від снігу. Їх не прибирають від снігу. Можливо, тільки тоді, коли він починає танути і по них починають кататися, тільки тоді вони стають зручними. А так прибирають тільки пішохідну зону, там, де люди ходять. Звісно, влітку набагато краще, але якщо взимку, то так, Рівне пристосоване для цього. Головне – вибрати правильну екіпіровку, правильний велосипед для цього, і особливо, коли сніг, не потрібно кататися на літній резині. Як повідомив заступник начальника управління житлово-комунального господарства Рівного Дмитро Трофімчук, на цей рік планують збільшити мережу велодоріжок та велосмуг. Зокрема, розроблені і подані на затвердження відповідні проєкти по вулиці Корольова, Княгині Ольги, Соборній, на ділянці від Дубинської до Вербової. Всі проєкти, всі пропозиції, свої побажання ми виявили в пропозиціях на 20-й рік. Фінансування. На що виділять кошти, то й будемо робити. Руслан Савуляк, Анастасія Бачук, Микола Штемпель. Новини на Суспільному.